Привіт всім, друзі! Хочу розпочати нову рубрику «По стокам», в якій ми будемо показувати свої продажі за попередній місяць і будемо показувати вам ті фотографії, які продались більше, ніж за $1. Під відео буде, як завжди, тайм-код, але перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до фотографій, можна подивитися на маленьку статистику, де хто говорить, що стоки вже не актуальні, вони не продають, не варто витрачати свій час. От буквально проілюструю наш дохід по рокам. Наприклад, у 2018 році ми тільки починали, там було дуже мало продаж за цей період. Ми тільки вчилися і мало завантажували. Відповідно, 2019 рік це вже пішла краща картина. 2020 рік виріс він знову ж таки в два рази порівняно з 2019 роком. І зараз уже 2021 рік, буквально півтора місяця, вже обігнало по доходу, ніж весь 2018 рік. Так що робіть висновки, думайте самі, чи варто починати зараз, чи не варто. В принципі, динаміка є позитивна практично кожного року в два рази. Враховуючи це, що Shutterstock, найпопулярніший сток, знизив ліміт своїх мінімальних виплат. Там була одна фотографія, мінімальна продажа була у нього 25 центів, зараз 10 центів за фотографію, але все одно динаміка в нього дуже хороша. Отже, перейдемо зараз до статистики місячної. Бачите, у нас зараз 2 місяці 2021 року. Зараз ми будемо брати статистику за січень продаж. От ми бачимо тут, у нас всього продалось фотографії 460 на всіх стоках. Shutterstock у нас продав 160 фотографій, Getty Images, iStock 96, Adobe Stock 70, Dreamtime 24, BigStock Photo 23, RF 35, Deposit 38, Pond5 3 фотографії, Kenstock 2, Alamy 1 і Pixta 8. Тут не всі стоки, в принципі, вказані, які ми завантажуємо. Основні три стоки, які продаються, Shutterstock, Getty і Adobe. Немає FreePic, який ми недавно зареєструвалися, і він вже непогано продає, але на цьому сервісі статистики його, на жаль, не можна додати поки що. Отже, поїхали, друзі. Зараз у нас перший сток – це 123 RF. Це фотомонтаж металочерепиці. Продалось за $10. А це звичайна текстура. Ми були в моєму Буковелі, там на одному з будиночків сфотографував. $30 продалось. Та ж самий варіант черепиці, це вже порізка. $60. Оце така текстура вечірнього снігу. Це вже у нас пішов Adobe. Купили за $2.60. Знову ж таки Adobe, гідроізоляція будинку, $2.70. З цієї серії текстур снігу на чорному фоні за $3.50 купили. Це у нас сток Alamy вже. Купили цю фотку за $14. Непоганий такий сингл. Тема стоматології, ортодонтії. Це ми були в Карпатах, Чорногірський хребет на Бікстоці. Купили за $1. Це вже тема коронавірусу. Починається серія Getty Images. На Getty в січні продалось непогана фотографія, більше долара. Перша фотографія – це у нас тема коронавірусу. Я таким банкнотом прифотошопив маски медичні, і вони так непогано продаються. Це у нас 20-доларова банкнота за долар і декілька центів. Це у нас прапор Палау. Є серія просто таких ілюстрацій намальованих в безпосередньому фотошопі. І є серія з накладеною текстурою тканини. Виглядає так, як фотографія. Ну, це теж за долар. Це з телефона знято на будівництві перед заливкою фундаменту. За $10. Оце якраз це вже з текстурою, з тканини, про що я говорив. Це вже прапор Люксембургу за $20. Це фоточка з дрона. Літній ліс. Такий з ялиночок.
вершки дерев за долар 30 центів. Та сама серія з коронавірусом, з валютою. Це ж у нас Франклін 100-доларовий за долар 40 центів. Теж тема коронавірусу, правда, оригінальна фотка тут без масок у нас. Знову ж таки, маски за фотошопив. Ми їхали тоді на море влітку з родиною відпочивати в поїзді. І вона насправді без масок, але з масками зараз якраз актуальніше було. Без маски купили її декілька разів, а з масками вона продається досить часто вже. В січні її купили за долар 40. Знову ж таки, серія з коронавірусом. Тут просто зелений фон. Медична маска великого розміру була. Ми отаку з тканини їй дали масочку і теж досить часто купляють. Долар 40. Текстури такі, банкнот. Долар 50 центів. З цієї самої серії просто інший жест. Долар 70 центів. Це карпатське солонячне, фотоапарат на штативі, тривала витримка. Розмиті вогні автомобілів. Закрита діафрагма дає отакі зірочки на нічних ліхтарях. Купили за долар 80 центів на гейті також. Також була така серія у нас з масочками на різних фонах. Тоді якраз на початку пандемії теж продається ця серія. Купили за майже за 2 долари. Знову будівництво, фото з телефона. Це я обрізаю болгаркою метал. Теж воно комусь не добилося. За 2,40 купили. Серія з банкнотами знову. Майже за 5 доларів продалось на істоці. Коронавірус рулить 7 доларів 70 центів. Теж непогано ця фотографія продається. Тоді ми були в парку, гуляли, зайшли на дитячий майданчик. Оригінал фотографії знову ж таки без масок. Тут маски прифотошоплені і фотографія отримала нове дихання. Продається дуже часто. Це у нас Canstock фото. Дуже рідко тут щось продається, але деколи капає. Також з телефону фотографія. Бетонні роботи. Долар 50 центів. Тема стоматологія. Знято на макро через перехідник, через макрокільце. Купили за долар на піксті. Так, це у нас пішов Pond5 уже сайт. Долар 60 центів. Це ми з братом ставили плити. Знову Pond5 за 5,5 долара. Макро фотографія. Ока. Пішов у нас Shutterstock, Христин фотографія. Купили за долар і 30 центів. Це монтаж дверей вхідних, знову ж таки будівництво, долар 50 центів. От, про цю фотографію вже розповідав, на Shutterstock її купили за долар 80 центів. Це такий концепт обмін валют з доларами, купили за долар 60 на чорному фоні і один спалах софтбоксу. Знову смартфона фотографія, гідроізоляція будинку, це такий нормальний сінгл був, 10 доларів. І остання фотографія з Shutterstock, це теж такий був жирний сінгл в січні, купили за 33 долари. Ззаді екран чорний, дружина підкидувала муку, на спалаху вона просто заморожується. До речі, тут я ще наклав текстуру снігу, не отакими букешками, кружочками, якщо бачите. І, як то кажуть, недаром заморочився. Отже, це була остання фотографія. Якщо вам було цікаво, друзі, обов'язково залишайте лайк, ставте коментарі. Якщо вам буде цікава ця тема, будемо кожен місяць продовжувати і робити такі коротенькі звіти, що продається протягом місяця у нас на яких сайтах. Під цим відео буде посилання, обов'язково переходьте, реєструйтеся. Дякую всім, хто дивився. До зустрічі!